Багато колядок щедрівок оновлено, багато буде гарних старих добрих колядок. Це і Нова Радість Стала, це і Щедри Клонтовича, це і Тетяни Лозинської буде колядочка дуже цікава, це і будуть колядки Ганни Гаврилець, використані з ораторії різдвяної «Буковинське Різдво». Це будуть і твори обробки, наприклад, Миколи Гобдича, наприклад, Сєгіна буде оригінальний твір.